Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі про таке. 14 випадків хвороби Лайма виявили у пацієнтів Хмельницької інфекційної лікарні. 28 майданчиків на Хмельниччині передбачено для відстоювання великогабаритного транспорту на час обмеження його руху. 50 команд з Хмельницького та області бере участь цього року у 6-му чемпіонаті преміум-ліги з міні-футболу. 45 звернень за останні 3 місяці надійшло до Хмельницької інфекційної лікарні щодо укусів кліщів, розповідає лікар-інфекціоніст медзакладу Олена Маркевич. За її словами, у 14 випадках виявили хворобу Лайма. Зараз пацієнти знаходяться на лікуванні у Хмельницькій інфекційній лікарні. До нас в інфекційну лікарню звернулися вже на даний час, за останніх 3 місяці, це 45 громадян, яких кусив кліщ, але тільки 14 з них знаходяться на лікуванні. І деякі вже пролікувалися, деякі зараз знаходяться з хворобою Лайма. Кліщі зараз на даний період переносять такі 3 небезпечні хвороби. Це хвороба Лайма або лаймбореліоз, марсельська лихоманка, а також вірусний кліщовий енцефаліт. За словами Олени Маркевич, у нашій місцевості кліщі переносять виключно хворобу Лайма. Наші ті кліщі, які заражені на нашій території, вони переносять хворобу Лайма. І коли вони просипаються, вони найбільше починають бути агресивними. Зараз вони переважно в 95% всі переносять хворобу Лайма. 10 дітей привезли у Ярмолинці, матір котрих підозрюють у їх торгівлі. Про це розповіла начальник служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур. За її словами, діти перебувають на вихованні у бабусі 67-річної жительки Ярмолинець. Їй допомагають 2 помічниці – вихователь та медсестра. Діти доставлені в Ярмолинці, 10 дітей. А також група дорослих осіб, які їздили за ними. Діти в нормальному фізичному стані, звичайно, потребують психологічної реабілітації, зрештою, і фізичної реабілітації, оскільки діти маленькі, а перельоти і перемовини йшли довго. За словами Ніни Магур, 4 дітей віком від 1 до 11 років – біологічні діти родини Сусляків, ще 6 від сурогатного материнства. Їм по 1 і 2 роки. Обоє їхніх батьків – жителі Хмельниччини, однак вони останніх 8 років не проживали на території області, каже Ніна Магур. В разі, якщо буде належна співпраця батьків, особливо батька дітей, із органом опіки і піклування, діти будуть передані офіційно під опіку бабусі. Або діти будуть утримуватися за заявою батька, бабусею, тобто вони не будуть на обліку у службах у справах дітей. Якщо цього не відбудеться, діти будуть поміщені в будинок сімейного типу. Нагадаю, 37-річну українку Юлію Сусляк заарештували в грузинському Тбілісі 26 квітня. Вона з 10 дітьми їхала в окуповану Абхазію. За словами Ніни Магур, там перебуває батько дітей. Мати у слідчому ізоляторі Демократичної Республіки Грузія. Поліція Грузії висунула жінці звинувачення у торгівлі дітьми. Віддати у бордель 16-річну доньку за 40 тисяч гривень намагалася хмельничанка. Про це розповіла прес-секретар Хмельницької обласної прокуратури Оксана Греля. За її словами, під час одержання половини обумовленої суми грошей зловмисницю викрито та затримано. Жінці висунуто підозру за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людиною», вчинено щодо неповнолітнього його батьками. Санкції статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. 72 тисячі гривень неіснуючого боргу вимагав від хмельничанина 45-річний чоловік. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області Інна Глега. За її словами, підозрюваний у вимаганні погрожував жертві і двічі наносив легкі тілесні ушкодження. На момент розслідування у вигляді запобіжного заходу чоловікові обрали домашній арешт.
Поліцейські детективи з новоствореного відділу розслідування особливих злочинів слідчого управління ГУНП в Хмельницькій області затримали зловмисника, який, погрожуючи фізичною розправою, вимагав у хмельничан на значну суму коштів. Поліцейські затримали підозрюваного в момент отримання коштів від потерпілого, і наразі чоловікові оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання. За словами Інни Глеги, санкції статті за вимагання передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна. 41-річний житель Білогірського району вбив чоловіка через ревнощі до дружини. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області Інна Глега. За її словами, тіло чоловіка виявила жителька села Клубівка із Ізяславського району, де сталося вбивство. Чоловік приїхав на дачу до своєї дружини і застав у будинку 16-річного місцевого жителя. В ґрунті ревнощів між чоловіками виникла суперечка, яка згодом переросла в бійку. В ході сутички зловмисник почав наносити потерпілому руками і ногами удари в різні частини тіла, а згодом відкористався ще стільцем, стукнувши його по голові. Після цього підозрюваний витягнув чоловіка на вулицю, залишив на подвір'ї, не надавши жодної допомоги. Сам зачинив будинок і разом з дружиною повернувся додому у Білогірський район. За словами Інни Глеги, підозрюваний у вбивстві нині перебуває під вартою. За статтею 115 Кримінального кодексу України йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Два міста Хмельниччини хочуть приєднатися до Рівненської області. Йдеться про Славуту та Нетішин та Славутський район. Про це нам телефоном повідомив голова громадської організації «Майдан» Володимир Кушніров. За його словами, активісти громадської організації «Майдан» надіслали мерам Славути та Нетішина відповідне звернення, у якому просять повідомити юридичну сторону приєднання до Рівненської області. Йдеться про об'єднання в рамках реформи децентралізація, пояснює Володимир Кушніров. Стоїть питання логістики на сьогоднішній день. Ми зробили запит головам Нетішиної Славуті і голові районної ради Радзивичу з приводу того, як вони бачать дальніше впорядкування наших центрів. Я особисто в Славуті живу. То, що до Рівного нам ближче, однозначно, то, що всі діагностуються в Рівному і на операції лягають в Рівне більше. Дороги до Рівного є, до Хмельницького немає. Ну, тобто, отакі нюанси. Юридичний порядок ми не знаємо який. Тому зробили запити, щоб вони теж там в міських радах своїх, районних, обсудили то. Дали нам відповідь, чи є взагалі така процедура, як вона проводиться, на яких підставах вона проводиться. Приєднатися до Рівненської області містам Хмельниччини неможливо, пояснює міські голови Славути Василь Сидор та Нетішина Олександр Супрунюк. За їхніми словами, немає відповідного закону, що дозволяє об'єднання з іншими областями. Та додають, логістично міста ближчі до Рівного, аніж до Хмельницького. Конституція забороняє, цей закон забороняє, так тільки розглядається в межах одної області. Ми зараз розглядаємо, тому що ми отримали також це звернення. Да, воно не безпідставне, тому що ми бачимо постійні ці маніпуляції, які проходять і починаючи з виборчого процесу. Чути громаду – це одна справа, а для питання вирішення його на юридичному рівні, на законодавчому є рівні – це інше питання. Законодавчо немає ні про референдум зараз закону. Об'єднання можливо тільки в рамках районів, в межах області. Міжобласні, вони не передбачені законом. Але є другий етап, чи вже третій етап, ну, мається на увазі, йде укрупнення районів і об'єднання областей. Якщо буде 8 областей, відповідно, так як ми говорили з цими громадськими активістами, їх турбує те, що, наприклад, центр Хмельницька, Тернопільська і Вінницька область має бути центром Вінниці, до якої транспортне сполучення ще гірше, ніж до Хмельницького. 28 майданчиків передбачено для відстою великогабаритного транспорту на час обмеження його руху. Про це повідомила прес-секретар Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. За її словами, при температурі повітря вище 28 градусів тепла діє обмеження руху вантажівок. Йдеться про великогабаритний транспорт вагою понад 24 тони. Такі обмеження запроваджують для збереження покриття автодоріг. Вантажівкам дозволено рух вночі. В день для тимчасової стоянки транспорту на Хмельниччині облаштовано 28 майданчиків вздовж трас та поблизу об'єктів дорожнього сервісу.
У Хмельницькому вперше відбувся чемпіонат України з регбі-ліг. У чемпіонаті команда хмельницького клубу «Буревісник Ю-12» стала переможницею першого туру, а команда Ю-14 отримала срібло, розповідає менеджер клубу «Буревісник» Інна Мігунова. Місто Хмельницький вперше приймало змагання з регбі-ліг, і клуб «Буревісник» мав перший досвід участі в таких змаганнях. «Буревісник» прийняв участь двома віковими категоріями – Ю-14 і Ю-12. До нас приїхали команди з Донецької області, збірна Донецької області, збірна Рівненської області, Івано-Франківська. Загалом брали участь 8 команд. Ю-14 просіли друге місце, команда Ю-12 посіла перше місце. Приємно, що хлопці були дуже активними. Найкращими гравцями Ю-14 стали Адамович Ярослав та Шеремета Іван. У команді Ю-12 відзначився Демецький Олександр. За словами Інни Мігунової, зараз команда готуватиметься до наступних змагань, які відбудуться восени. Хмельничанин Олександр Тимець поїде на чемпіонат світу з кіокушінкай карате у Японію. На відбірковому чемпіонаті України з кіокушінкай карате спортсмен здобув друге місце у відкритій ваговій категорії. За словами тренера Івана Шимківа, представлятимуть Україну тільки три спортсмени, які зайняли призові місця. Найбільша кількість команд – 50 – бере участь цього року у 6-му чемпіонаті преміум-ліги з міні-футболу, який проводиться у обласному центрі. Про це розповів куратор преміум-ліги з футзалу та міні-футболу Олександр Бондар. За його словами, команди розбиті на 4 дивізіони. На одній з ігор побувала наша знімальна група. На полі грають дві команди – «Форекс-клуб» та «Інтерпродсервіс». Обидві – гравці першого дивізіону, каже куратор преміум-ліги з футзалу та міні-футболу Олександр Бондар. Все літо, вихідні, тобто тут два майданчика, парк Франка, де США-1 ми проводимо змагання. Проводимо чемпіонат і паралельно проводять ігри кубка. Тобто команда, скажімо, з нижчих дивізіонів може виграти кубок, тобто не обов'язково бути з першого дивізіону. У нас переможець кубку і переможець чемпіонату. Два окремих турніри, які проходять паралельно. За його словами, вікова категорія гравців від 15 до 50 років. Переважна більшість команд з Хмельницького, є й з області. Більшість команд міських, але також слід відмітити, що є команди, які представляють населені пункти з Хмельницької області. Це невеличкі, вони представляють села, але вони приїжджають і грають також у нас в футбол. Владислав Бадрак представляє команду «Інтерпродсервісу». Каже, супротивник серйозний, але сподівається на перемогу своєї команди. Непогана футзальна аматорська команда міста Хмельницького «Інтерпродсервіс». За результатами гри з рахунком 3-2 перемогла команда «Форекс-клуб». Капітан команди Валерій Вербовий налаштований на перемогу у фіналі. Хлопці в різних командах грали, зібрали якраз команду, тренер є, тобто проводимо постійно і тренування, підготовки до ігор, і відповідно і результат теж позитивний. Націлюємося вже на перше місце, тому що пару років перше нам чуть-чуть не вистачає десь в фінальних іграх виграти. В разі перемоги не зупинятися на досягнутому, ставити далі якісь цілі, якісь інші турніри проводити, змагання і також вигравати. Змагання розпочалися наприкінці травня цього року і триватимуть до початку вересня. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!